Протягом 20 років на чемпіонаті України з перукарського мистецтва не було категорії «Барбер». На честь ювілею конкурсу в цьому році було прийнято рішення її додати. І першим же переможцем став, звичайно ж, одесит Арсен Шимук. Змагання видались непростими, і справа не тільки у конкуренції, а й у певних недоліках з боку організаторів. Фристайл під собою підрозуміває повну свободу, тобто виконуються стрижки, такие, как тебе по душе. Было мега тяжело, потому что все-таки это конкурс, невозможно оборудовать помещение полностью под барберов, то есть это барберские кресла, это освещение как можно лучше. Тяжело. Цікаво, що навіть змагання із перукарського мистецтва також свого роду командна робота. Адже майстер їде зі своїми моделями, які проходять суворий відбір по стану волосся, формі голови та багатьом іншим критеріям. Загалом же барберінг – це суто чоловічий куток у світі зачісок. Атмосфера, що панує в барбершопах, нагадує цирюльні із дорогих американських фільмів. Зручні крісла, гострі бритви, віскі для гостей та ніякого табу на розмови. А якщо зачіска, яку ви обрали, не для вас, то замовчувати цей факт ніхто не буде. Ми мужики, треба говорити по-мужськи. Тобто, як правило, це короткі розмови, так це фраза, яка напрочь відрізає одразу всі дальніші питання. Тобто, чувак, забудь, це ми сьогодні не будемо стричь. Пострижемо нормальну мужську стрижку, все. Тобто, якщо я бачу, що ця стрижка либо йому не підходить, либо це безвкуситься, то так і треба сказати. Якщо людина вибрався неправильну стрижку, або просто без вкусу, да, ти говориш, так, да, добре постригу, і стрижеш свою. Чоловік потім говорить, о, супер, то, що я і хотів. Арсен зізнається, в дитинстві збирався стати економістом, але потім зрозумів, що задоволення йому ця робота не принесе. А машинку взяв до рук лише тому, що йому не подобалась робота його перукаря. Пізніше він познайомився із світом барберінгу, де й зрозумів, що це дещо більше, аніж просто одне із направлень перукарського мистецтва. У мене стажував майстер Армінін. Вот, это, конечно, было нечто, потому что он крикливый, не то слово, это нервы были. И как ты тут делаешь, как ты это делаешь? В общем, ну, это было колоритно. Вот я пришел, он сказал так, все, из тебя может что-то получиться, давай, приходи завтра. Барберинг для меня, повторюсь, это образ жизни. Почему? Потому что это не только хороший парикмахер, который делает качественные стрижки. Это, наверное, в какой-то степени друг. Друг, товариш, я не знаю, твой психолог. На своєму шляху Арсен приміряв чимало різних професій. І як сам зізнається, виніс із цього чимало користі. Але сьогодні про зміну діяльності він не задумується. Навіть навпаки, готовий вчити інших та ділитись досвідом. Ну чи просто перетворити вашу зачіску на взірець стилю.